3 грудня чернігівський міський голова Владислав Атрошенко відзвітував перед чернігівцями про роботу у 2018 році. Відповідаючи на запитання, він висловив і своє ставлення до пропозиції розподілити матеріальну допомогу між чернігівцями. Як завгодно, ми можемо розподіляти бюджет. І я визнаю, що сьогодні ситуація із спроможністю, платоспроможністю громадян, вона страшна. І треба аналізувати в доларовому еквіваленті, чи ще вона була така за історію незалежної України. Я абсолютно відповідально кажу вам, як міський голова, як керівник, який має більше ніж 20-річний досвід управління різними підприємствами. Якщо бюджет розвитку міста Чернігова буде менший, ніж бюджет розвитку аналогічних обласних центрів України, капець нам буде усім. Разом із соцпартією, з пенсіонерами, з вчителями, з лікарями, з усіма. Оце як хочете, так і розумієте. Тому ми можемо розподілити сьогодні і доплату зробити вчителям. А як робити вчителям доплати, то обов'язково треба зробити і вихователям. А як вихователям зробити, то треба зробити і санітаркам в лікарнях, і лікарям там. А як ним робити, то треба і житлово-комунальному господарству і так далі. Сьогодні хоча б по 1000 гривень виплатить нашим службовцям на місяць, щоб воно хоч щось трошки підтримувало. Це 14 тисяч, щоб по 1000 виплатити, це треба грязними 1515, ви порахуйте, там калькулятори є, значить 1515. От буде 1000 на руки. Ося 1515 на 14 тисяч, це грубо 21 мільйон на 12 місяців. Помножте, ви отримаєте цифру, там, умовно кажучи, 252 мільйони гривень. Це половина бюджету. І от як це зробити, це суттєво не вирішить проблеми людей, але місто утоне дуже швидко. Дуже швидко. Ви навіть не уявляєте як. Тому я вважаю, що в будь-яких питаннях повинен бути здоровий глузд, повинно бути усвідомлення наслідків будь-яких рішень, а будь-які рішення можливі. От. Тому я думаю, що ми будемо спільно з Соціалістичною партією дивитися на можливості, спілкуватися з людьми і приймати ті рішення, які будуть слугувати людям не на місяць, або на рік, або на 5 років, а на 20-30 років. Де буде місце і нашим онукам, і нам усім.